Вітаю вас, друзі! Настав час чергового випуску «Просто передачі». У студії працюватиму я, Геннадій Горовий. Сьогодні говоримо про українські народні музичні інструменти. Моєю співрозмовницею в цьому діалозі буде мистецтвознавець Інституту мистецтвознавства, фольклористики та етнології імені Рильського НАН України, лауреат Міжнародного фестивалю імені Гната Хоткевича, бандуристка Інна Лісняк, яка завітала до нас з селища Гостомель. Доброго вечора, Інна. Доброго вечора. Бачу, що хороший настрій ти явно вдома не забула. Бандура теж відповідно при тобі. І я так розумію, що маршрут Гостомель-Обухів для тебе пройшов під грифом зеленого світла, правильно? Ти вгадав, Гіно. Ну, от в такому разі, якщо настрій у нас обох хороший, давай це запорука для хорошого спілкування, і не будемо відтягувати, зразу почну от з такого питання. Я вже представив тебе як бандуристку, і я знаю, що ти бандурою захопилася у достатньо юному віці. Як це сталося? Сталося це зовсім випадково. Я ходила на гурток вокально-інструментальний, і там грала на сопілочці. От, і одного разу в шкафі я побачила бандуру і захотіла грати на цьому інструменті. І мама мене, навіть не мама, а викладачка цього гуртка відвела мене в музичну школу. І так я стала навчатися по класу бандури. А як же тінейджерська енергія? Десь там існують хлопці, кінотеатри, дискотеки, а тут сиди собі днями, вчи нотну грамоту та й по тому. Ну, ти знаєш, я ніколи днями і ночами не сиділа, не грала. Так готувалася, напевно, тільки до уроку. Ну, ось так. Одним із найважливіших чинників у вихованні дитини є її перша вчителька. Розкажи про свою першу вчительку. Яку тактику вона обирала, аби твоє захоплення бандурою не зійшло на нівець? Це була надзвичайна людина, світла пам'яті, Раїса Осіповна. Вона не тільки виховувала мене як музиканта, початківця, не тільки прищеплювала любов до музики, але й вона виховувала особистість. Я дуже пам'ятаю ті моменти, коли я приходила на урок, дуже полюбляла я різноманітні такі яскраві зачіски. І яскраві там резиночки, заколочки різні, які не завжди пасували одна з одною, а я все одно їх чіпляла на голову. Приходила до неї на урок, і вона кожен урок з мене знімала по одній заколочці. От. Ну, от виховувала смак. Вона для мене була більше, ніж просто викладач. А які вона використовувала методи, я після першого року навчання вирішила кидати музику, тому що в мене було дуже багато різних захоплень. І тоді вона вирішила дати мені набагато складніші твори грати, інструментальні твори. І ти знаєш, мене це захопило, дуже зацікавило. І я от з тих пір почала от грати, це мене стимулювало, скажімо так. Цікаво. Щоб зацікавити людину більше, потрібно дати щось складніше, ускладнити життя. Ну, можливо, в моєму випадку так і є. Ну що ж, музичну школу ти таки закінчила. Низький уклін Раїсі Йосиповні, царство і небесне. А де продовжувала навчання далі? Навчання я продовжувала у музичному училищі імені Глінки. Зараз там є на базі училища ще консерваторія. У класі заслуженого працівника культури, доцента Овчарової Світлани Валентинівни. Дуже унікальна особистість, знана постать поміж бандуристів. Після закінчення музичного училища я вступила до Донецької державної музичної академії. Навчалась також по класу бандури у викладача Симонової Олени Михайлівни. З тих пір, як ти остаточно пов'язала своє життя з музикою, пройшло вже скільки ж часу? Ти до сих пір вважаєш свій життєвий вибір правильним? Це таке питання складне. Ну, однозначно не можна відповісти на нього. Часто вагаюся.
І, можливо, тому, що мої батьки мене не підтримували, і тоді, коли я вступала до музичного училища, і тоді, коли поїхала в консерваторію, вони не хотіли, щоб я пов'язувала свій життєвий шлях з музикою. Мама хотіла, щоб я шила, тато хотів, щоб я була кулінаром-кондитером або щось в такому русі. Ось. І, тобто я свідомо вибрала свій шлях, свою професію і сама відповідаю за це. Ну і, мабуть, на щастя для багатьох шанувальників бандури, ти таки дійсно йдеш по цьому шляху більш ніж вивірено. Мені, наприклад, дуже до вподоби те, що ти співаєш. І от зараз я якраз попрошу тебе влаштувати нам, як зараз кажуть на телевізійних шоу, музичну хвилинку або музичну паузу. Добре. Я заспіваю українську народну пісню «Бистра вода» в обробці донецького композитора, на жаль, він пішов вже життя, Євгена Мілки. Дякую, насправді дуже красиво, заслухаєшся просто. Як справжній фанат своєї справи, ти живеш не тільки сьогоденням народних музичних інструментів, а й активно досліджуєш їхнє минуле. Де твої дослідження публікуються? Я б хотіла трошечки розказати, як сталося так, що я почала займатися дослідженням бандурного мистецтва і кобзарства взагалі. Ще коли я навчалася в консерваторії, на останньому курсі я ще вступила до магістратури. І там потрібно було писати дипломну магістерську роботу. І ось тоді я почала займатися, читати історію. І мені це дуже було до вподоби. І немалу роль тут відіграла особистість одна Тукова Тетяна Валентинівна. Вона у нас читала, наскільки я пам'ятаю, курс радянської музики, якщо я не помиляюся. І вона, як справжній теоретик, почала мене привчати до наукової роботи, до наукової праці, як потрібно писати, які джерела потрібно переглядати. Ну і з тих пір я потім вирішила, після закінчення консерваторії, вирішила вступати до аспірантури і займатися науковою роботою. І сфера моїх наукових інтересів, як я сказала, це бандурне мистецтво і кобзарство. І як співробітник Інституту мистецтвознавства, фольклористики та етнології імені Рильського, вивчаю саме цю проблематику. Дослідження мої публікуються переважно в ваківських виданнях, це наукові видання, а також пишу статті до газет, до Української музичної енциклопедії. Ну тоді ось тобі питання як досліднику. Яким чином бандурі вдалося пережити радянське гоніння на все українське національне? І не просто пережити, а піднятися на визнаний академічний рівень? Так, Гено.
Розумієш, тут не те, щоб вдалося пережити, а за радянський час, апологети від радянської влади, вони створили інший культурний образ інструмента. Вони взяли, от пам'ятаєш, була така була формула єдина для всіх, національне за змістом і соціальне за формою. Оце національне, тобто інструмент, був взятий, а зміст був зовсім інший, втиснутий в нього. Тобто, якщо раніше кобзарі були тільки виключно чоловіки, якщо вони співали тільки сольно і історичні пісні, репертуар, моралістичні пісні, то за радянських часів було все змінено, і це вважалося великим досягненням радянської влади. На інструментах почали грати жінки, форми почали капельні, ансамблеві, тобто масові. Репертуар дуже різноманітний, почали включатися твори світової класики, і це знову ж таки вважалося за досягнення велике. Був змінений повністю культурний образ інструмента, і на цьому фоні було таке нищення у того автентичного, тих кобзарів, яких ще залишилися в живих. Але це, я вважаю, що так воно трапилося, і виросло не одне покоління бандуристів, які ми тепер досліджуємо минуле, і можемо сказати, як воно було насправді. А що хорошого і поганого для наших народних музичних інструментів і бандури, зокрема, принесла епоха перебудови? Дуже багато хорошого, але багато і втрат. Начну з позитиву. Хороше – це звичайна свобода творчості. І почали писати композитори для бандури, і вже відходячи від тих рамок, які були задекларовані радянською владою. З'явилися нові твори з новою тематикою, з новою стилістикою, новими прийомами гри на інструментах. Це стало цікаво для виконавців. Що поганого? Ну, в першу чергу, занепала Чернігівська фабрика музичних інструментів імені Постишева. Зараз там виготовляють меблі, наскільки я знаю, а також сушать рибу. Інструментів немає. От, це наступні покоління, на яких інструментах буду грати, це питання велике. Ну, для нашої країни чомусь, мені так здається, і не дивно. Принаймні, я не здивований таким підходом. Якось я вже звик, чесно кажучи, що у нас до культури ставляться не зовсім належним чином. Існує ще одна фабрика у Львові, львівська музична фабрика «Трембіта», яка також виготовляє бандури. Ось. Але в нашому регіоні, в центральному, грають на бандурах такого зразка – київсько-чернігівська бандура. Тобто подростаючі покоління вже будуть мати проблеми великі з інструментами. Враховуючи те, що деревина повинна висушити, щоб вона висохла, потрібно 20 років на те, щоб висушити деревину. Якщо зараз не виготовляються взагалі інструменти, то в майбутньому їх не буде. Да, страшна картина насправді. Але тим не менше, поки що бандуристи є, і бандури є, і мистецтво. Ну, навіть не сказати, що жевріє, а я б сказав все-таки, що воно певним чином зараз і процвітає. От за рахунок чого бандура підіймає свою популярність серед нинішньої молоді? Серед нинішньої молоді є такі виконавці, і ти, напевно, їх знаєш. Георгій Матвіїв, Ярослав Джусь, Іван Лузан. Можливо, ти чув це прізвище? Так, я не тільки чув, я навіть знайомий деським з них. Бачиш, як чудово. Які обрали зовсім інші шляхи популяризації інструменту, і це правильно. Вони пропагують, якщо можна так сказати, інструмент серед широкої публіки, серед масового слухача, тим, що вони роблять клубні проєкти, участвують в шоу, таких як «Україна має таланти»,
Це все глядача зацікавлює. Іван Лузан, він грає у групі «Тінь сонця» і грає важку музику, рок-музику. Можеш собі уявити, як це поєднується бандура і гітара, і електрогітара. І ось недавно був, грали футбольне, перепрошую, я не знаток і не фанат, на жаль. «Динамо» «Шахтар», наскільки я, якщо я не помиляюся, грали. І цю групу, в тому числі і Івана, запросили перед матчем, і вони так виступали. А у твоєму доробку є твори сучасних українських композиторів, чи, можливо, навіть зразки світових хітів? Ти знаєш, Гено, в мене в доробку є твори сучасних наших композиторів, таких як Володимир Павліковський, Олександр Рудянський, Валентина Мартинюк і багато інших. Щодо світових хітів, то ми грали з чоловіком дуета, ми грали п'яцолу, Бесама Муча, такого плану музику. От. А я граю більше професійну музику, яка зорієнтована на підготовленого слухача. Ну, я десь чув, здається, якщо правильно пам'ятаю, що декого із сучасних композиторів ти почала першою грати. Да, так, це був твір Володимира Павліковського «Бурлеска», також Олександра Рудянського, цикл, вокальний цикл «Озеро білих лотосів». На стихі, там російською було, тому я кажу російською, на стихі давнього китайського поета Бо Цзюї. Великий цикл, на більше години він йде. Також Мирослав Либідь, твори. Ну, власне, ми вже зрозуміли, що сучасне у тебе поєднується із народним. Народну пісню у твоєму виконанні ми вже чули, а тепер, якщо можна, щоб заспівала щось із сучасного репертуару, ну, а я от послухаю, насолоджуся і буду думати, яку тайну у тебе ще випитати тим часом. Ну, я заграю, не заспіваю, я заграю, добре? Будь ласка. Це буде твір дніпропетровської композиторки Валентини Мартинюк. Нитка Аріадни. Чому саме Валентина Мартинюк? Тому що Дніпропетровськ – моє місто, там, де рідне, де моя маленька батьківщина. Thank you.
Незважаючи на те, що ти грала цю композицію, я її сприйняв більше як поетично, ніж як музично. Відчуваються усі порухи природи насправді. І ранок, і дощ, і вітер. Я б теж таки не проти зіграти. На жаль, хисту у мене до такої справи немає, але я насправді дуже ціную людей, які вміють передати через музику подібні почуття. Це класно. Я ціную людей, які можуть передати словами. Дякую. Такі почуття. Я так розумію, це випад у мій бік. Так. Дякую ще раз. Я знаю, що тобі доводилося виступати не тільки в Україні, а й в Росії, Німеччині, Фінляндії. Як там сприймалася бандура і українська пісня? Українська пісня взагалі сприймається дуже хорошо всюди, де б вона б не звучала. Але по-різному, так. У Німеччині, наприклад, люди, німці, вони чомусь люблять все таке рухливе. Вони дуже часто від них чула від німців люстіх, люстіх, тобто веселіше, веселіше. Ну, я сподіваюся, не Рамштайн вони просили. Ні. Фіни, навпаки, вони дуже такі спокійні. І ми коли виступали з ансамблем з консерваторії «Берегині», ансамбль бадуристів, секстет у нас був, то нас попередили, що фіни взагалі після кожного твору у них не прийнято аплодувати. І щоб ми спокійно до цього віднеслися. І коли нам почали після овації були після першого, другого і наступних творів, то для нас це було таким підтвердженням, що люди нас сприймають і сприймають українську пісню. А яким твором ти віддавала перевагу, аби більше зацікавити іноземного глядача? Народним, на слова класиків чи чомусь більш сучасним? Ну, це знову ж таки залежить від де грати. Якщо це німці, то більше потрібно грати класичної музики, бо вони виросли на класиці. Вони дуже люблять і цінують Баха, Моцарта, Вівальді. Сучасну музику вони, ну, якщо це не якісь такі фестивалі, а просто концерти, як у нас були в кірхах, в Альтенхаймах, тобто будинках для літніх людей, то сучасну музику ми переважно не грали, тільки класику і народну музику. Нещодавно ти повернулася з творчої поїздки до Латвії. Там що цікавого відбувалося? Поділися з нашими глядачами. Так, це була цікава поїздка, але для мене це було вже так давно, вже місяць пройшов. Бо вчора тільки повернулася з Ялти, от, і в мене такі свіжі враження залишилися. Потім розкажу. А в Латвії був фестиваль «Міжнародні дні української культури на Балтійському морі». Там були колективи з Естонії, України. Це були не тільки музиканти. Разом зі мною їхали хлопці з бойового гапака, Міжнародна федерація «Бойовий гапак». Вони показували своє мистецтво, як вони ходять босоніж і по склу, і лягають на цвяхи, і розбивають цеглу на грудях. Такі вони показували номери. Ну, навіть мені було трошечки так не по собі. Також були колективи Латвії, з самої Латвії безпосередньо. Ми плили з Риги в Стокгольм на величезному параплаві, називається він «Романтика», дев'ятиповерховий, уявляєш собі, який величезний. І на цьому параплаві вже були наші концерти. Ну, вражень дуже багато, публіка також, не дивлячись на те, що скандинавські народи, але вони приймали дуже хорошо. Ну і я знаю, що їхала ти до Латвії, м'яко кажучи, не в оптимальному здоров'ї. І тим не менше, тебе примудрилося вилікувати мало не за день. Що це за такі чарівники були і чим таким чарівним вони тебе вилікували, якщо не секрет? Так, це були хлопці з бойового гапака. Але, знаєш, я забула, хотіла сказати, що я поїхала в Латвію завдяки тому, що в мене був спонсор. І цим спонсором був наш місцевий депутат Прилипко Юрій Ілліч. Він надав мені кошти необхідні для подорожі.
Я йому дуже вдячна за це. А рецептик, да, чудовий рецептик. Я, в мене не просто була нежить, а 10 днів я була в лікарні до цього, 5 днів була вдома, і потім я поїхала. Тобто я в останній день, навіть передостанній день, я вагалася їхати, не їхати. Хоча внутрішньо я відчувала себе дуже спокійно, що все, я знала, що все буде добре. От, і все-таки вирішила їхати. І коли ми вже сіли в бусик, ми їхали, я їхала із хлопці і дівчата, не тільки хлопці, до речі, там і дівчата також такі речі роблять, штуки всякі, от, з бойового гопака. І коли вони почули, що я отак от кашляю, що в мене з носа там, ну, тече, вибачте за такі подробиці, вони мені зробили такий чайок. У мене був невеличкий термос, десь 200 грамів, потрібна була чайна ложка перцю чорного молотого, ми зайшли, купили, чайна ложка цукру і окропа. Треба, щоб це трохи залити цю суміш, щоб трошки постояло, і от я пила. Дуже було, спочатку було дуже важко пити, але потім воно сразу все пробиває, все, ніс починає дихати, в грудях тут гаряче становиться, і так мене поставили хлопці на ноги. Страшний рецепт. Я не знаю, чи видужав би, а загнутися можна після такого. Ти знаєш, я приїхала, а потім чоловіка свою так лікувала. Треба і собі буде насправді спробувати. Ну, і я знаю, тим не менше, що сама по собі поїздка у тебе дійсно напрочуд дала вийшла, тому що тебе за її результатами і запросили виступати від естонської сторони, здається. Але я б не хотіла це заздалегідь так обговорювати цю тему. Так, я маю запрошення, але... Поговоримо, тим не менше пізніше. Є, тим не менше є щось таке, так? Да? Чудово. Ну, а тепер ти вже згадала про Ялту, тільки вчора повернулася, і це, я так розумію, теж творча поїздка була. От розкажи. Творча і дуже спонтанно. Буквально за день до поїздки мені подзвонили і сказали, що не знайшли нікого, будь ласка, приїзди, проведи майстер-клас і науковий семінар, і виступи. Я не могла людям відмовити. Тому що я їх дуже поважаю, люблю. І цей фестиваль вже 21-й фестиваль всеукраїнський «Дзвени бандуро». І він з цього року отримав, якщо я не помиляюся, з цього року отримав, чи з минулого, назву імені його засновника Олексія Нерка. Це людина, яка в Ялті популяризувала бандуру і причому популяризувала на такому рівні, що там були капели великі, ансамблі, тріо, і бандура звучала. От. І цього року на фестивалі учасників було не так багато, можливо, тому що також не знали, буде він чи не буде. Тому що зазвичай його проводило Міністерство культури Криму, а в цьому році вони відмовилися. І бандуристи, викладачі Кримського гуманітарного університету своїми силами за участі правкома цього інституту, університету провели цей фестиваль. На фестивалі були колективи з Дніпропетровська, були дві музичні школи, потім з Чернігова була величезна, вона взагалі величезна капела хлопчиків, всього 40 чоловік в капелі хлопців, але змогли приїхати тільки 10 хлопчиків. Також був колектив з Феодосії і безпосередньо, ну, я з Києва, і безпосередньо виконавці з Ялти, капела бандуристів Кримського гуманітарного університету. Слухай, ти стільки всюди їздиш і за кордон, і в межах України, і все по роботах та по роботах, а відпочивати їсти ж чи просто от саме робота та й робота? Ну, ти знаєш, я так, це тільки так співпало. Зараз моя основна робота – це діти, сім'я. І коли я беру бандуру до рук, для мене це свято. А буває так, що от накотить і хочеться відпочити від улюбленої справи? Гено, зараз не буває.
Я ж кажу, це свято. Хочеться відпочити від іншого. Від свята теж можна втомитися. От, зокрема, я думаю, що ти живеш дійсно не тільки музикою, у тебе і родина є, і друзі, напевно, і інші захоплення. От ти захоплюєшся чимось же ж поза музикою? У тебе є якісь хобі? Та, звичайно, як у будь-якої жінки, господині є хобі. Якось років 6 тому назад мій чоловік мене примусив його стригти. Я дуже довго так не хотіла, але тепер я йому вдячна, тому що у нас підростає двоє синів, і я також їх стригу. І вже так, ну, наловчилася, що не гірше, ніж, ну, може, я не дуже скромна, вибачте. Але після того, як я не могла підстригти, і кажу, ну сходи до перукаря, будь ласка, ну не можу я, то обставини так склалися. І він пішов, і коли повернувся, я була здивована, я кажу, так я ж не гірше це роблю. Це додало мені такої впевненості. От. Це стало моїм захопленням. Стригти мого чоловіка і моїх синів. Так, окрім того, я також люблю, дуже люблю пекти. Особливо торти. От пиріжки не можу, а торти дуже люблю. І також чоловік мене, коли я народила другу дитину, каже, так, а нас тепер троє, ну давай вчися. Ну, прийшлося вчитися. На жаль, не змогла Гену привезти, бо інструмент важкий із Гостомеля до Обухова. Ну, я думаю, що це наша не остання зустріч на спорті. Так, буде нагода зустрітися ще. Нас, напевно, зараз дивиться не тільки дорослий глядач, а й діти. Звернися до юного покоління і спробуй переконати в тому, що займатися народними музичними інструментами – це круто. Слухай, я тебе, може, розчарую, але я так не люблю нікого переконувати. Тим але більше... ж тебе переконали свого часу, ти б полишила, якби не Раїса Йосипівна. Вона не переконала мене, вона зацікавила, ти розумієш? А от батьки не переконали. В такому разі зацікав. Я вважаю, що в молоді, в юні годи потрібна, як це сказати, як наша вчителька по українській мові, вона казала, ви маєте бути як губки, все всмоктувати в себе. Ну, мається на увазі все хороше. Вчити мови, мандрувати. Це для цього юність дана. Щось пізнавати, відкривати світ для себе, в тому числі засобами мистецтва і музичного. В тому числі бандурою. Переконала тебе? Ну, мене так, завтра ж побіжу починати навчатися грі на бандурі. Хочеш, не хочеш, а наша передача, на жаль, наближається до свого завершення. Я тебе попрошу під завісу ще заспівати якусь гарну пісню, якщо можна, щось ліричне, можливо, на слова Лесі Українки чи Ліни Костенко. Да, є в мене твори, кілька творів на слова Ліни Костенко, дуже полюбляю її поезію. І зараз заспіваю «Моя любові». А музику написав сучасний одеський композитор Віктор Власов.
Мені здається, ти поставила більш ніж промовисту крапку в нашій передачі. Я дякую тобі, що знайшла такий час на спілкування. Знаю, наскільки це тобі було непросто за усіма клопотами. Бажаю тобі всіляких гараздів і подальшого зросту. І пам'ятай, що коли будеш приїжджати по Собухів, у тебе вже є куди зайти, у тебе вже є друзі, з ким можна перемовитися теплим словом. Так що не забувай нас, забігаємо, будемо тільки раді. Дякую, Гена, дякую, що запросив. І дякую, що мене підтримав і мій чоловік. Якщо б не він, я б тут не була, напевно, бо він зараз з дітьми нашими. Ну, на те, мабуть, і сім'я, власне, так, щоб підтримувати одне одного. Так. А нашим глядачам, нагадую, сьогодні в гостях у «Просто передачі» була бандуристка Інна Лісняк. Провів передачу Геннадій Горовий. Любіть мистецтво в усіх його проявах. Воно робить нас добрішими, світлішими і щасливішими. Всього вам найкращого, друзі. До обов'язкової зустрічі у наступних ефірах.